Сьогодні у випуску. Через погром у ромському таборі у Львові у міських школах організували батьківські збори. Треба цікавитися просто, зрештою, що дитина робить в школі і що дитина робить вдома. У Львові відкрилася мандрівна виставка науки. Я думаю, що для дітей таке цікаво дивитися на експерименти, пробувати щось самим, і потім, можливо, буде цікавість до науки в майбутньому. У Львові розпочався другий етап Кубка України зі стрільби з лука. Моя ціль – спробувати нові технічні прийоми, дещо змінив і хочу спробувати, щоб на відборі на Кубок світу я знав, з чим я туди приїду. Вітаю, в ефірі новини на годиннику 19, і вже за мить ми підведемо інформаційні підсумки дня, що минає. У студії працює Сергій Барашевський. Шкільні збори організували для батьків-старшокласників у кожній старшій школі у Львові. Про це повідомили у міському управлінні освіти. Зібрали батьків у зв'язку із ситуацією, що склалася із участю неповнолітніх у погромі в ромському таборі. Наші кореспонденти побували на зборах у 37-й школі і дізнались, про що говорили директори із батьками. Підліток чує, що я надто зайнятий, щоб турбуватися про тебе або взаємодіяти з тобою, тобто як відхилення. От з такої розмови із психологом розпочали збори для батьків у 37-й школі. Шкільний психолог Тетяна Грищенко провела для батьків і своєрідне тестування щодо розуміння поведінки підлітків, особливо під час канікул. Коли діти мають дозвілля, так, тобто вони собі придумують якісь певні ідеї, і от це є колективне несвідоме. Підліток взагалі, ми розуміємо, що його фізіологічні зміни, його ендокринна система, вона так само впливає на психоемоційний фон. І відповідно, можливо бути, скажімо, прояви агресії, тобто можуть бути накеровані якісь такі психоемоційні спалахи. Серед батьків, які прийшли на збори, Ірина Коренькова, жінка виховує старшокласника. Діти є в такому світі, вони мають і комп'ютери, і телебачення, яке досить жорстоке, і довкола світ не такий легкий, веселий. У нас зараз тим більше і війна, і тому вони оточені такою жорстокістю, але недостатньо контакту, ймовірно, з батьками, немає контролю, з ким дитина спілкується. Треба цікавитися просто, зрештою, що дитина робить в школі і що дитина робить вдома. Збирались на нараду і керівники відділів освіти та директори львівських шкіл. Толерантно підійти до тої ситуації, розказати батькам про ситуацію, яка склалася, про те, щоб батьки більше контролювали своїх дітей, знали, де дитина, що з нею може бути, в котрій годині, в 10-й годині, принаймні, зателефонувати, взнати, де дитина. Загалом зібрали батьків у сотні старших шкіл міста. Ми вже розробляємо серію заходів для того, щоб під час нового навчального року почати і продовжити, в першу чергу, роботу з дітьми, оскільки навчальний рік розпочинається 3 вересня, управління освіти, замість того, аби проводити традиційні лінійки, рекомендуватиме всім навчальним закладам провести уроки толерантності у наших школах. А уже з вересня, зокрема у цій 37-й школі, схожі тренінги проводитимуть для дітей спільно із батьками. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини. І близько 30 людей прийшли на марш проти расизму. О 16-й годині біля пам'ятника Шевченку люди зібралися із гаслами «Ні расизму». Приводом для такої акції став погром ромського табору на околиці Львова. Хода тривала 20 хвилин, її охороняли півсотні поліцейських. Пройшла колона від пам'ятника Шевченку до обласної ради із закликами до засудження праворадикальних організацій. Сьогодні вранці на сторінці подій у Фейсбуці з'явився пост про те, що учасникам акції компенсують витрати на харчування та проїзд. Ось скрін із цього посту, бо вже за 2 години після появи він був видалений. Учасниця акції Марта Фендер називає це провокацією, а начальник штабу Національного корпусу Львівщини Святослав Сірий каже, що не розуміє, для чого було проводити марш.
Для того, щоб робити акцію проти расизму, потрібен, щоб расизм був. Чим аргументуються організатори акції, ну там мені невідомо. Натомість ми побачили сьогодні в мережі, що для проведення цієї акції, скажімо, була поширена інформація про грошову винагороду чи компенсацію. Особам ромської національності була компенсація більша, ніж просто особам. Я вважаю, що це дискримінація. Це неправда, і це не є наша активістка. І взагалі ця стаття виглядає дуже дивно, тому що там написано «невідомі роблять марш», при тому, що наша сторінка існує вже десь півтора року, а якраз ця людина, на яку вони посилаються, як на джерело, є невідомою. Тому очевидно, що, можливо, воно або люди повелись на провокацію, або ця стаття є замовлена. Покинуті автомобілі приберуть із вулиць Львова. Таких у львівській мерії нарахували вже 70. Спочатку власників авто попросять добровільно забрати машину із вулиці, а в разі відмови або якщо власника машини не зможуть знайти, автомобілі примусово евакуюють. Тему продовжать наші журналісти. Найбільше покинутих автівок виявили у центральній частині міста. Ось цей москвич у списку міської ради. Мешканець вулиці Садовського, де й стоїть автомобіль, пан Богдан каже, давно не бачив, щоб на цій машині хтось їздив. Перш за все вияснити, чия то машина, де він, може людина захворіла, може ще щось безумовно. Я не бачу, щоб вона їздила, але стоїть. Ось цей автомобіль на вулиці Тиктора теж у переліку покинутих, який міська рада оприлюднила на своєму сайті. Проте Марія Чорній запевняє, авто належить її синові. Машина наша, сина мого, син хворий після операції. На жлудок. Машину ми поставили біля дому. У міській раді кажуть, такі машини, які довгий час не виїжджають, створюють незручності для мешканців та комунальних служб. А ще їх можуть використати у терористичних цілях. З метою недопущення підстав для терористичної загрози та наведення санітарного порядку в місті. Всі власники автомобілів отримають повідомлення письмово рекомендованим листом прибрати машини в встановлений термін. У разі відмови, кажуть у мерії, такі авто примусово евакуюють на арешт-майданчик. Ольга Дейнека, Володимир Стадник. Новини. Понад 20 наукових новинок та ще із десяток майстер-класів. У Львові розпочала роботу мандрівна виставка науки. Цей проект започаткували двоє харків'ян ще у 2016 році. Відтоді разом із однодумцями вони подорожують містами України та розповідають про науку. Завершити свій другий тур команда проекту вирішила у Львові. Чим дивували дітей та дорослих, бачили наші журналісти. Діапазон дії світла, плазмова куля та кутушка Тесли. Усі ці та багато інших термінів на виставці науки дорослим та дітям пояснюють на прикладах. Презентують на виставці науки більше 20 експонатів. Про кожен щось цікаве може розповісти співорганізатор проекту Сергій Биченко. Чоловік певен, такі прилади можна використовувати в школах. Ось один із прикладів. Це допомагає вивчати геологію. Тут є спеціальні ізолінії. Тут є сніжний пік, так? Це гора. Тут є рівень моря, водичка у нас, якщо у нас зараз вийде, ми наберемо, не знаю, чи на камері буде видно, але у нас потекла ще вода, бачите, от в цю сторону. Але, якщо я міняю рельєф, міняю пісок, наприклад, копаю ямку, то у нас карта перебудовується. А це куточок новітніх технологій. Дітям тут розповідають про роботу комп'ютерів, показують також 3D-принтер та пристрій під назвою «Глобус». У нас є деталь, по периметру якої розташовані світлодіоди. Отут зелені, ось тут червоні. Кожен світлодіод вмикається, вимикається через певний інтервал. І при швидкому обертанні ваше око не встигає обробити зміни, і ви вже бачите картинку, тобто проєкцію, а не кожен діод окремо. Це називається оптичною ілюзією. Львів'янка Ольга Жестобітова на виставку привела двох дітей. Я думаю, що для дітей таке цікаво дивитися на експерименти, пробувати щось самим, і потім, можливо, буде цікавість до науки в майбутньому. Старшому п'ятирічному Лук'яну найбільше сподобався пристрій, який пояснює залежність потоку повітря від тиску. Я бачу цей дітей. Вегне савокою. Окрім винаходів, дітей зацікавлюють іграми на різноманітну тематику та майстер-класами. Ми дізнавалися назви українського вбрання. Зараз ми пазли складаємо по письменниках, які вони написали твори. Тут є всякі різні фізичні явища. Взагалі тут я мала з друзями піти. Ну, тут дуже цікаво. Мені сподобалось, там дуже шарик так піднімається і опускається. Ми розуміємо, що наука – це
університети, наукові інституції, це якісь такі поважні чоловіки і жінки, які займаються чимось дуже-дуже тим, що ми не дуже розуміємо. А ми, наша мета була, власне, оці важкі, не дуже зрозумілі закони і явища перетворити в щось таке, щоб було доступно це будь-кому, від малесенької дитини до звичайної людини, яка не займається наукою. За словами Вікторії Круглової, за час проекту виставку відвідало більше 130 тисяч людей. Побачити експонати у Львові можна ще завтра. Олена Данило, Роман Гудь. Новини. Сьогодні багаторазовий рекордсмен України, львів'янин Олег Скавиш, відомий як «Тягнезуб», встановив новий рекорд. Він за допомогою зубів зрушив із місця літак Ан-2 і протягнув його на відстань 4 метри 96 сантиметрів. Як встановлювали рекорд, бачили наші журналісти. На цьому аеродромі львівський «Тягнезуб» буде встановлювати свій новий зубний рекорд. Сьогодні на черзі ось цей літак, який разом із паливом та пасажирами важить більше 5 тонн. Для того, аби збільшити вагу літака, у ньому сидітимуть ось ці люди. Останні приготування Олег Скавиш готовий зрушити з місця літак за допомогою зубів. Можна сказати, що вдалося. Я тренувався трохи меншою вагою, десь на тонну тут, бо не було кого засадити всередину, а зараз було трохи важче. Тому відстань не така велика, як я хотів. Представник Національного реєстру рекордів України визначає відстань, на яку рекордсмен протягнув літак зубами. Тяга літака зубами на найбільшу відстань – 4 метри 94 сантиметра. Ура! Дякую. Поздравляю, очень добре! Олег Тягнезуб першим в Україні протягнув літак зубами. В Олега сьогодні все вийшло, як він розраховував. Він фактично протягнув літак на 5 метрів, вагою 500 тонн 13 кілограмів. Тягнезуб тягнув зубами трамваї, автобуси та іншу техніку. Свої рекорди чоловік робить задля благодійності. Сьогодні, щоб привернути увагу до безпритульних тварин. Ми дуже тішимося того, що в нашому місті живе такий чоловік, який має дуже міцні зуби і має дуже добре серце. І пан Олег розказав, що він свого часу взяв безпритульну собаку собі в родину, насправді собаку, який практично не мав шансів бути прилаштованим, адже був вже в віці, не зовсім здоровий. І пан Олег наважився, зробив це, подарив дім і любов, і опіку. Задумується і рекордсмен про нові звершення. Літак хочу спробувати інакший і більший, але не знаю, як піде, але хочу. Сьогоднішній рекорд для Олега Скавиша вже 12-й. Ліля Гончарук, новини. У Львові розпочався другий етап Кубка України зі стрільби з лука. Змагання присвячені заслуженому тренеру України Богдану Кокоту, який започаткував міжнародний молодіжний турнір «Олімпійські надії» та зробив вагомий внесок у розвиток стрільби з лука на Львівщині. Як відбуваються змагання та які надії покладають спортсмени на турнір, дивіться далі у сюжеті. Турнір, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Богдана Кокота, стартував на базі спортивної школи «Електрон». Це було неординарно, дуже хороша і сильна людина, особистість, який створив це поле, яке одне з найкращих на Україні, я вважаю, цю школу створив він. Ці змагання так якби увіковічнюють його в стрільбі з луку і не тільки в житті. Він серед нас. На турнір приїхали 120 найсильніших лучників країни. Кожен спортсмен хоче заробити якомога більше рейтингових балів та потрапити на світову першість. Приїхали всі сильніші з України. Приїхали найсильніші спортсмени України. Моя ціль – спробувати нові технічні прийоми, дещо змінив і хочу спробувати, щоб на відборі на Кубок світу я знав, з чим я туди приїду, з якими результатами і на що сподіватися. Там вже знати, з чим я туди приїду. Змагання відбуваються у декілька етапів за олімпійською системою. Сьогодні спортсмени змагаються у кваліфікаційному раунді. Вони відстрілюють дистанцію 70 метрів два рази. І, власне, після кваліфікації проведеної, завтра будуть змагатися в особистій першості. По олімпійський раунд, це олімпійська система, відбирається 64 кращих спортсменів в кожній категорії, окремо жінки, окремо чоловіки, і стрільба до фіналів. Змагання триватимуть до 30 червня. Найкращі спортсмени у складі національної збірної на початку липня вирушать на етап Кубка світу у Берлін, а параолімпійська збірна змагатиметься на етапі Кубка Європи у Чехії. Ярослав Савиківський, Анатолій Киричук, новини. У нас все на цю мить, вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Володимир Перевра вже готовий розповісти, про що сьогодні говоритимуть в ефірі. Сергію, добрий вечір. Сьогодні говоримо про державну програму «Доступні ліки». Як зазвичай, 19:20 я готовий розпочинати. Тобі ж бажаю вдало підсумувати день.
Дякую, Володимире, а ми побачимось вже о 20:40, тож дочекайтесь.